Ключові події 2014 року за 4,5 хвилини. В Україні триває Євромайдан. 16 січня депутати Верховної Ради України в порушення всіх норм буквально руками ухвалюють диктаторські закони, в котрі входила можливість придбати сім-карту лише за паспортом, в'язниця за участь в мітингу з шоломом або каскою на голові, заборона руху колоною більш ніж 5 авто та багато чого іншого. Звідти й пішли каструлі на головах, адже буквально наступного дня закони будуть підписані Януковичем, після чого почнуться перші розстріли мітингуючих. З 18 по 21 лютого на Майдані вбито 82 людини. 20 лютого Росія починає вторгнення в Крим. В ніч на 22 лютого Янукович тікає за маршрутом Харків, Донецьк, Ялта, Севастополь, Новоросійськ. Виконуючим обов'язки президента стає Турчинов, а кулю в лоб обирають прем'єром. 27 лютого росіяни без опізнавальних знаків захоплюють адмінбудівлі в Криму. 1 березня Янукович просить у Путіна ввести війська в Україну. Того ж дня по українським містам спалахують проросійські мітинги. У відповідь проходять більш масштабні мітинги в підтримку України, в тому числі в самому Донецьку. 16 березня в Криму проводять так званий референдум. Центральна влада дезорієнтована. 18 березня починається перша хвиля мобілізації. Того ж дня Росія анексує Крим. 21 березня Україна підписує угоду про асоціацію з ЄС. Соцопитування серед донеччан показує, що Україну підтримує 41%, а Росію 26%. Росія втрачає підтримку, тому мітинги активно проплачують. Також завозять тітушок і провокаторів. 6 квітня сепаратисти захоплюють Донецьку обласну державну адміністрацію та наступного дня проголошують ДНР. 7 квітня те ж саме відбувається в Харкові, але ХНР не сталося завдяки спецназу та містянам. 12 квітня група терористів на чолі з Гіркіним захоплює Слов'янськ та Краматорськ. 14-го починається АТО. 27 квітня в Луганську проголошують ЛНР. Наступного дня на останньому проукраїнському мітингу в Донецьку учасників було побито. 2 травня в Одесі відбуваються сутички біля будівлі профспілок. Там забарикадувались сепаратисти. Було вбито 5 проукраїнських активістів. 43 забарикадовані всередині особи згоріли через пожежу. Цей момент обожнює облизувати російська пропаганда, кажучи, що злі укрофашики їх вбили. Проте самі ж скидали на голови проукраїнських активістів коктейлі Молотова, а коли почалась пожежа, українці намагались допомогти. Цього ж дня на Донбас-арені проходить останній футбольний матч. 9 травня – перший бій в Маріуполі. 11 травня – проводиться незаконний референдум про незалежність ЛДНР. 25 травня – проводяться президентські вибори, де перемагає Петро Порошенко. 26 травня відбувається перший бій в ДАПі, відео про оборону якого є на каналі. Тривають бої за контроль кордону та Савур-Могилу. 13 червня полк Азов та інші спецпризначенці звільняють Маріуполь. 14 червня сепаратисти збивають український Іл-76 під Луганськом. Загинуло 40 десантників. 20 червня Порошенко оголошує перемир'я. В цей час Кучма, Медведчук та Шуфрич ведуть переговори з ватажками ЛДНР. Перемир'я закінчується 1 липня. Україна переходить у наступ. 5 липня Збройні сили України звільняють Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку, Константинівку та Бахмут. 17 липня росіяни збивають цивільний рейс MH17 біля міста Сніжне. В другій половині липня Збройні сили України звільняють Попасну, Торецьк, Сєвєродонецьк, Лисичанськ та Авдіївку. Міста, що на сьогодні повністю знищені росіянами. 7 серпня Україна втрачає контроль над прикордонною ділянкою. Тим часом школярі плетуть камуфляжні сітки. В Африці шириться ебола та невдовзі вийде Інтерстеллар. В цей час ти дивишся російських ютуберів по Майнкрафту, бо тобі 13 і ти не шариш, що це крінж. 12 серпня український кордон перетинають російські війська, а в Києві прибирають Майдан. На цей момент Донецьк та Луганськ в оточенні ЗСУ. З 22 серпня Росія під виглядом гуманітарки починає перекидати до так званих ЛДНР зброю та амуніцію. 29 серпня трагедія під Іловайськом. Де довірились росіянам, хтось думав, що угоди з ними можливі, чи їх халатність, чи це була зрада, а може все разом. Колона беззбройних українських військових, що виходили з котла, була розстріляна. Загинуло 254 військовослужбовці. 9 вересня продовжились бої за дах. Донецький аеропорт. 19 вересня набуває чинності Мінськ-1. Воюючі сторони мали лишитись на позиціях. Бойовики протокол порушили. Вони продовжили наступ. 26 жовтня проводяться парламентські вибори. Блок Петра Порошенка та Народний фронт отримують більшість у парламенті. Через низькі запаси палива, газу та вугілля у грудні проводились віялові відключення. Тоді ж за долар просили вже 16 гривень. На створення цього відео надихнув один з тіктоків, де схожим чином були описані ключові події 2014 та 2022 років. Сподіваюсь, було цікаво. Пиши коментар, якщо хочеш продовження, а за посиланням в описі можна матеріально підтримати канал та Збройні Сили України. В моєму ж телеграмі є більше цікавої та не дуже, кажучи, відвертої інформації. Кому цікаво це може бути, то підписуйтесь. Бережіть себе. Слава Україні!